про внесення зміни до Закону України "Про загальну структуру і чисельність Служби безпеки України". Теж є пропозиція розглянути його за скороченою процедурою. Колеги, прошу підтримати. Голосуємо за скорочену процедуру. Дякую за підтримку. І знову ж таки до доповіді запрошується представник президента України Кубів Степан Іванович. Будь ласка. Шановні громадяни, пане голово, колеги, подаємо вашій увазі законопроект про внесення змін до Закону України "Про загальну структуру і чисельність Служби безпеки України" 2472, внесений президентом України як невідкладний. У важкий соціально-економічний період та час військової агресії виникає потреба затвердити на законодавчому рівні штатний ресурс, необхідний для виконання Службою безпеки України покладений на неї завдань. Метою є передбачення штатної чисельності. Служба безпеки України з моменту оголошення мобілізації до часу введення воєнного стану або до моменту прийняття рішення про демобілізацію. Реалії сьогодення вимагають більш конкретного визначення та розмежування кількісного складу відповідно правоохоронного органу. Саме на це і спрямований внесений президентом України даний законопроект. На даний момент Закон України про загальну структуру і чисельність Служби безпеки України встановлює лише чисельність Служби безпеки України. Вона становить 31 тисяча 50 осіб. Попри зменшення загальної чисельності Служби безпеки України з 31 тисячі 50 осіб до 27 тисяч, законопроектом передбачається розмежування чисельності в особливий період, яка становитиме 31 тисячу та в період дій воєнного стану. У випадку останнього чисельність Служби безпеки України встановлюється відповідно до мобілізаційного плану України в особий період. Прошу підтримати даний законопроект за основу і в цілому. Дякую. Дуже вам дякую. До слова запрошується голова Комітету національної безпеки і оборони Пашинський Сергій Володимирович. З трибуни, так? Тоді, будь ласка, включіть на трибуні мікрофон. Шановні колеги, на відміну від попереднього законодавства, закону, який ми прийняли, дякую всім, цей закон фактично не збільшує чисельність Служби безпеки. Він регламентує тільки чисельність, скажімо так, мирного часу, особливого періоду і воєнного стану. На сьогоднішній день ми з вами 27 березня визначили чисельність 31 тисячу 50 чоловік. Фактично вона остається, але ми чітко вводимо три статуси до відповідних законів чисельності Служби безпеки України. Хотілося б підкреслити і звернути вашу увагу, що на даний момент Служба безпеки України проводить колосальну роботу по знешкодженню диверсійно-розвідувальних груп. Затримано вже більше сотні терористів, дві треті з них дали вже покази, їх вина повністю доведена. І я хочу від нас всіх подякувати Службу безпеки за ту важливу роботу, яку вони роблять. І комітет просить прийняти цей закон за основу та в цілому. Прошу проголосувати. Дуже вам дякую. Я думаю, цей законопроект теж не викликає дискусій. Я пропоную підтримати і президента, і Службу безпеки, і комітет, який, наголошую, одноголосно проголосував. Але є потреба обговорювати, так? Давайте тоді ми не будемо включати два за, два проти, а дамо просто бажаючим виступити. Перший буде Єгор Соболєв, потім буде Каплін, два виступи і потім голосуємо. І Андрій Левус, три виступи і голосуємо. Будь ласка, Єгор Соболєв. "Самопоміч" буде голосувати за цей законопроект, але ми хочемо сказати, що ситуація в Службі безпеки вимагає величезного розгляду. На нашу думку, Служба безпеки значною мірою залишається не українською і значною мірою є Службою небезпеки для України.
Процес люстрації загальмовані, починаючи з самого голови служби, який першим мав потрапити під закон про очищення влади, але надав нові документи про те, що він не закінчив школу КДБ. Відповідне ставлення ми бачимо щодо інших працівників, які завжди вважалися колегами Володимира Путіна по КДБ. Якщо ми подивимося про переслідування Службою безпеки людей, які працювали в службі і організовували терор Майдану, то жоден з високопосадовців не спійманий, хоча є багато сигналів, що вони продовжують проживати в місті Києві. Далі, жахливою є ситуація щодо розслідування ролі людей, які організовували захоплення Криму і терор Донбасу. На нашу думку, ситуація Служби безпеки вимагає серйозного розгляду президентом України, Радою національної безпеки. Парламент готовий допомогти в цьому, але ситуація там вкрай загрозлива. Ми підтримуємо закон щодо встановлення чисельності, але хвалити сьогодні СБУ нема за що. СБУ сьогодні є багато за що боятися. Дякую вам. Будь ласка, Каплін, одна хвилина. Сергій Каплін, 144 виборчий округ, фракція «Блок Петра Порошенка», група «Удар». Наша фракція буде підтримувати цей законопроект. Разом з тим, я б хотів зауважити, що український парламент має допомагати діяльності і Служби безпеки України, і Генеральній прокуратурі, і Міністерству внутрішніх справ. Як нам усім відомо, і свідками цього були мільйони українців, які дивилися в прямому ефірі, трансляцію засідання двох комітетів відразу, правоохоронного антикорупційного. Антикорупційним комітетом було прийнято рішення рекомендувати Верховній Раді України створити тимчасову спеціальну комісію для розслідування звинувачень Гордієнка з боку Гордієнка уряду України у корупцію. І я сьогодні від імені всіх українських громадян вимагаю не зволікати, негайно поставити на голосування питання про створення тимчасової слідчої комісії. Це буде серйозним державним іспитом. Сьогодні, у таке надзвичайно серйозне свято, Чистий четвер, ми повинні почати процес очищення уряду від корупціонерів. І кінце кінців з'ясувати, чи святий прем'єр, чи святі міністри, чи святі у нас керівники державних підприємств. Сьогодні у повітрі в українському суспільстві витає загроза серйозної корупційного реваншу. Продовження схем Януковича, Захарченка, Клименка. Ми повинні поставити крапку. Негайно поставте на голосування те, що вимагає український народ. Український народ після революції однієї і другої має право знати відповідь на запитання, чи є корумпований уряд. Це вимога депутатів, вимога українського народу, це вимога здорового глузду. Не затягуйте, щоб потім український народ не сказав, що і цей парламент такий самий, як попередній. І в цьому парламенті знову перемогла корупція. Я не розумію, чому ми всі сьогодні зволікаємо із цим історичним рішенням. 23 роки пройшло, зганьбили країну, ні один за решіткою не сидить. Сьогодні треба почати... Дякую. Будь ласка, Андрій Левус. Включіть мікрофон, Андрій Левус. Перш за все, хочу звернутися до народних депутатів, зокрема пана Капліна, для того, щоб зараз обговорюється важливий законопроект. Прошу не вносити в обговорення важливого законопроекту тут ці провокації, написані паном Фірташом і господином Путіним. Другий момент. Звертався тут Єгор Соболєв щодо Служби безпеки України. Я згоден з тим, що Службу безпеки України необхідно реформувати. Зокрема, зараз і фракція «Народний фронт», і самою Службою безпеки напрацьовується законопроект, згідно з яким службі буде залишено тільки відомстві боротьба з тероризмом і контррозвідувальна діяльність, а всі непритаманні функції будуть забрані. Однак огульно критикувати Службу безпеки України, яка щодня, ризикуючи своїм життям і вже маючи великі втрати, в тому, що вона нічого не робить, є як мінімум неморально і непрофесійно. Щодня затримуються диверсанти, агенти і російські шпигуни. Критикувати Службу безпеки як поки що найбільш ефективну. Прошу дати завершити.
Щодо самого законопроекту, якраз це є першим кроком до реформування Служби безпеки України, який полягає в фактичній зменшенні кількості працівників і більш точному застосуванні цих працівників в якраз в контрдиверсійній роботі. Дякую. Дякую вам. Ігор Луценко і Мосійчук, і на тому будемо завершувати. Дякую. Ігор Луценко, прошу включити мікрофон. Шановні товариство, фракція «Батьківщина» однозначно буде підтримувати даний законопроект. У теперішніх історичних воєнних умовах це рішення не залишає нам жодних альтернатив. Але потрібно зауважити певні речі. По-перше, дійсно рівень професіоналізму Служби безпеки однозначно зростає. За декілька останніх місяців ми бачимо істотний прогрес. В той же час все-таки хотілося б бачити від Служби безпеки більшої інтенсивності у реформуванні самої себе. Прикладом може слугувати тут служба забезпечення Міністерства оборони, яка прийняла нещодавно таке, я вважаю, історичне рішення про системне застосування поліграфу у визначенні, хто яким чином правдиво чи неправдиво виконує свої обов'язки. Тому хотілося б аналогічних кроків від Служби безпеки. Ми, парламентарі, для цього готові надати всю необхідну підтримку. Дякую. Дякую вам. Ігор Мосійчук. Ігор Мосійчук, Радикальна партія. Радикальна партія однозначно буде підтримувати даний законопроект, необхідний для розвитку української спецслужби. В той же час хотілося б зазначити на те, що не до кінця проведена в відомстві люстрація. Досі займають деякі посади особи, причетні до репресій при минулому режимі. Але водночас це не дає жодного права нікому огульно говорити про Службу безпеки як якийсь антинародний орган на сьогоднішній день, адже багато працівників відзначились і в зоні АТО, і сприяли розкриттю багатьох корупційних справ. Загиблі працівники Служби безпеки, я пропонував би зараз вшанувати їх хвилиною мовчання, пам'ять. Справді, я хочу підтримати цю думку, що під час агресії російської величезна кількість працівників Служби безпеки стали на бій проти агресора, загинули. Були і багато наперед сюди інфільтрованих зрадників, які свідомо за попереднього режиму Януковича були заслані Служби безпеки України. Від них доводилось очищуватись, інколи цей процес був болючим. Але тисячі і тисячі чесних, відданих Україні працівників пішли на фронт і сьогодні кожного дня, працюючи для України, демонструють ефективну і якісну роботу. Тому я прошу підтримати даний законопроект і прошу проголосувати за даний законопроект, як пропонує комітет, за основу і в цілому. Отже, ставиться на голосування проект закону про внесення зміни до Закону України про загальну структуру і чисельність Служби безпеки України номер 2472 за основу і в цілому. Прошу підтримати. Будь ласка, голосуємо. Дуже дякую вам. І хочу наголосити і звернутися з проханням до усіх. Коли ми проговорюємо той чи інший законопроект і проходить обговорення, в мене величезне прохання говорити про даний законопроект. Якщо в когось є бажання проводити політичні якісь свої візії, хай це роблять на брифінгу або на вулиці. Тут ми повинні професійно проговорювати кожен законопроект, бо інакше ми
завалимо просто роботу нашої Верховної Ради. І зараз ми переходимо